за Сашою і, в принципі, за самими зйомками, за локаціями. Подорож насправді була цікавою. Я, коли починав цю подорож, трошки скептично відносився до того, що я побачу на Буковині, але коли тільки в перший раз я поїхав на першу локацію, я зрозумів, що мене чекає на Буковині дуже-дуже багато цікавого. І я таки все ж таки отримав більше, чим навіть очікував від цього проєкту. Я здогадувався, що на Буковині є що бачити. Раніше теж працював журналістом в газеті «Буковина» і часто доводилось їздити по селах. Але я не до кінця розумію, що це можуть бути туристичні локації, які можна відвідувати. Але коли це все склалося в одну програму, тоді, і коли ми вже приїхали на ці локації, тоді вони відкрилися зовсім по-іншому. Ну, з того, що я побачив, то потенціал туристичний в Буковини величезний. Є, звичайно, проблеми, ми про них намагаємося десь розповідати, десь не до кінця показувати, щоб не відлякати. Ну, головна проблема – це інфраструктура і дороги. До інфраструктури, звісно, відносяться і готелі, де можна заночувати, якісь хостели, вбиральні. З цим є проблема, але я думаю, що для спраглого туриста це не велика проблема. Зважаючи на те, в яких ми реаліях живемо, вони, ну, насправді не найгірші. Того я думаю, що сподіваюся, що програма десь вас надихнула для того, щоб зробити, якщо не навколо Буковинську подорож, то хоча б, ну, відвідати деякі з тих локацій.